Доброго дня! Шановний Голово Верховної Ради України, шановні народні депутати, дорогий український народе! Перебуваючи на посаді Головного державного санітарного лікаря України, я завжди з вами був відвертим і говорив правду, якою вона не була. Так, часом вибачте, доводилось... Віктор Кирилович. Шановні колеги! Шановні колеги! Ну, вам не цікаво послухати кандидата в міністри? Тоді можна полишити зал і провести свої перемовини щодо різних питань за її межами. Будь ласка. Дякую. Часом мені доводилось приймати непопулярні рішення, але завжди у пріоритеті я ставив людське життя. Знаю, що мені вистачить і фаховості, і стійкості в прийнятті управлінських рішень. Адже я пройшов шлях у Міністерстві охорони здоров'я від головного спеціаліста, керівника відділу, директора департаменту, і сьогодні стою тут перед вами як кандидат на посаду очільника цього відомства. Не скажу сенсації, якщо зазначу, що пріоритетом номер один для мене є подолання коронавірусної хвороби. Ми зробимо все, щоб українці змогли вакцинуватись, працювати і подорожувати. Але ця пандемія ще не завершилась. І, на жаль, вона не остання. Саме тому біологічна безпека наших громадян стане пріоритетом роботи міністерства. Вже до осені у нас буде зовсім інша готовність системи охорони здоров'я до реагування на спалахи інфекційних хвороб і епідемії. Будуть повністю переглянути підходи до реагування на радіаційні і хімічні загрози. Але ми ніколи не будемо готовими до епідемій, якщо продовжимо стояти у чергах за вакцинами. Тому нам потрібне власне виробництво імунобіологічних препаратів. Саме це стане першим кроком фармацевтичної незалежності України. Міністерство охорони здоров'я визначить перелік критично важливих медикаментів, запропонує стійке державне замовлення, аби інвестори розгорнули для їх виробництва потужності саме тут, в Україні, і пріоритетно надавали цю продукцію саме для наших громадян. Ще одне завдання – ліквідувати фінансовий тягар українців, які лікують хронічні хвороби і продовжують, на жаль, купувати ліки в аптеках. Розширення програми доступних ліків на нові захворювання буде реалізовано вже у цьому році. І для цього в нас є чіткий план. Всі ми чітко повинні розуміти, які медичні послуги і ліки можемо отримати безкоштовно, а також мати варіанти, як і за скільки покриваються послуги поза програмою медичних гарантій. Переконаний, що саме це дасть поштовх розвитку медичного страхування в Україні. Настав час впровадити додаткову оплату лікарням за досягнутий результат. COVID ще раз показав, важливий не факт госпіталізації, а результат лікування і можливість проведення цього лікування. Пацієнти повинні бути впевнені, що при госпіталізації отримують фахову медичну допомогу. А медики повинні бути впевнені, що не залишаться один на один із пацієнтом без державної підтримки. Лікар повинен мати сучасний, ефективний протокол лікування і можливість його виконати. Вже до кінця цього року ми плануємо затвердити близько нових галузевих стандартів. Нові скринінгові програми повинні виявити ті хронічні хвороби, які завадила вчасно виявити епідемія COVID. Профілактика завжди ефективніша за лікування. Чудово розумію, що поставлені мною цілі амбітні, але вони досяжні за умови командної роботи. Вакцинація, відповідальність і впевненість – це ключові характеристики Міністерства охорони здоров'я на найближчий період. До кінця 2021 року усі, хто хоче вакцинуватись від COVID, зможуть це зробити. Кожна гривня від платників податків буде використана відповідально і з максимальною користю для пацієнта, лікарні і лікаря. Люди будуть впевнені, що їм нададуть фахову медичну допомогу, а лікарі, що держава гарантує зростання заробітної плати. Для виконання поставлених цілей робитиму все, що від мене залежить. Дякую за увагу. Дякую, Вікторе Кириловичу.
Будь ласка, запишіться на запитання до доповідача.